У країнах Митного Союзу заборонять їздити на машинах, де кермо розміщене з правого боку, вже у наступному році. З червня 2012-го набере чинності єдиний технічний регламент для держав Союзу. Крім того, під заборону потраплять і авто з червоним сигналом повороту. Про це повідомляє Автоньюз.ру. Винятком стануть лише транспортні засоби, де розташування керма справа обумовлене технологічною необхідністю, тобто призначені для комунального господарства й утримання доріг. За останні два роки найбільшу кількість таких автомобілів зареєстрували у Приморії. Тут їх приблизно 90% від загальної кількості транспортних засобів.